У Славутичі вперше відбулися дні популяризації економічного розвитку в рамках реалізації грантового проекту ЄС «План місцевого економічного розвитку Славутич – драйвер росту відкритої та вільної економіки регіону». У програмі заходів відбулися соціологічні маркетингові дослідження, семінари-тренінги, бізнес-змагання для учнів, ділові бізнес-ігри для учнів та працівників бюджетних установ. 20 лютого у міському центрі зайнятості відбувся семінар-тренінг «Жінка на ринку праці», який провела Юлія Юхновець. Присутні на семінарі розглядали законопроекти про працю, що стосуються жінок. Говорили про прийом, звільнення, відпустки, заборони, гендерну рівність і про те, які питання виникають при співбесіді. У семінарі брала участь Валентина Дудинська, змістовно ознайомила присутніх зі змінами у законодавстві України з питань охорони дитинства. На семінарі тренінгу «Жінка на ринку праці» проінформували присутніх працівники Славутицької міської філії КОЦЗ Наталя Новик і Тамара Богданьок. Цього ж дня у Палаці дітей та молоді відбулась ділова бізнес-гра для старшокласників під назвою «Івент-агенція» або «Коли робота свято». Тренер Богдана Кидиба у ігровій формі разом з підлітками з'ясувала, що таке підприємництво і бізнес, як складаються проекти, що таке командна робота та групова взаємодія. У Офісі підтримки громадських ініціатив КП АРР тренінг-навчання провів директор соціально-психологічного центру Віктор Одиниця. Докладно розповів про написання проєктних заявок щодо розробки та реалізації спільних економічних та торгівельних проєктів. Директор Славутицького фонду підтримки підприємництва Анна Вершигора повідомила, що у Славутичі відкрито офіс транскордонного співробітництва. В рамках проєкту «Активізація малого та середнього бізнесу в прикордонних регіонах України та Білорусі» було створено центр транскордонного співробітництва в 7 населених пунктах України та Білорусі. Зокрема, це в місті Славутичі, Чернігові, Рібках, Вариші, Прилуках на території України, також на території Республіки Білорусь, це міста Гомель та Рогачов. А в місті Славутичі такий центр транскордонного співробітництва був створений на базі Славутицького міського фонду підтримки підприємництва, основними завданнями яких є сприяння розвитку культурного, наукового, соціального розвитку всіх регіонів. Окрім того, це активізація зовнішньої економічної діяльності, сприяння розвитку малого та середнього підприємництва і забезпечення ефективного функціонування інтернет-порталу, який був також створений в рамках цього проєкту. В рамках проведення днів популяризації економічного розвитку відбувся півфінал бізнес-змагань учнів під назвою «Славутич розвиток». Публічно захистили свої проекти три команди. Учні першої школи Кравченко Катерина і Дряпіка Арсеній під керівництвом Алли Гапон представили проект «Школа фінансової грамотності». Учні Видільцівської школи Михайло Коцюбинської селищної ради презентували аж два проекти – «Центр дитячих можливостей фентезі» та «Свіжий хліб у кожну хату». І команда депутатів Молодіжної ради Славутича під керівництвом Ніни Єрьоміної представили проект «Мобільний додаток Афіша Славутича». Головна сторінка нашого мобільного додатку представлена в вигляді календарика, на якому кожна дата є активна. Наприклад, нас зацікавила дата – 27 січня. Ми натискаємо на цю дату, і нам видається повна змістовна інформація про даний день. Оцінювали проекти журі у складі 5 чоловік – Юрій Репіх, Віктор Шевченко, Олег Соломатін, Валентина Дарнопих та Арина Старовойтова. Зазначили, що основне завдання – задовольнити потреби споживача міста Славутича та регіону – було виконане. Дуже приємно, що все ж таки є багато молодих людей, які мають ідеї і мають бажання їх досягти. У завершенні дня у кіноклубі 86 відбувся показ фільму «Стів Джобс. Хіппі на мільйон доларів». Організаторами днів популяризації економічного розвитку є виконавчий комітет Славутицької міської ради та КП АРР.